Привіт всім! Сьогодні в нас інструмент укулеле хоро-сопрано 1175S. Зіграю вам трошечки на ній, спробую, послухайте. Я ще вчусь, тому вибачайте. No woman, no cry. No woman, no cry. No woman, no cry. No woman, no cry. Рекомендую всім починаючим, хто хоче навчитися грати на укулелі, цю модельку. Дуже прикольна гітара, укулелі, якщо бути точним. Навчився грати на ній за 10 хвилин, скачавши акорди з гугла, налаштувавши її під тюнер. Все дуже просто. Укулеле Хоро – одна з найбільш популярних і доступних гавайських гітар. Верхню деку Хоро Сопрано S1175 зроблено з ялини, а решту частин – склена. Гриф та накладку на нього виконано з палісандру. Укулеле має 4 синтетичні струни, натуральний колір та приємне м'яке звучання. Ідеально підійде для музикантів-початківців, які прагнуть мати надійний та бюджетний інструмент, та для музикантів-любителів, які не уявляють свого життя без музики. І завжди і всюди хочуть брати улюблений інструмент з собою, чи то в подорож, чи на душевну вечірку з друзями.